Наближається важлива година. О 8-й вечора стануть відомі підсумки екзит-полів національного, міжнародного та телевізійного на замовлення телеканалу «Інтер». Тож глядачі нашого каналу сьогодні одним із перших дізнаються неофіційні результати позачергових парламентських виборів. Усього соціологи планують опитати 20 тисяч виборців, які проголосували. Людям будуть пропонувати таємно заповнити анкету та кинути в урну. Екзит-поли проходитимуть у всіх областях, задіяних у виборчому процесі. Процесів.